На годинниках 7. Це перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Минулої доби на сході російські окупанти 10 разів атакували позиції Збройних сил України. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали Золоте, Мар'їнку, Павлопіль та Гнутове. По оборонцях Кримського найманці били із БМП. А поблизу Водяного ворог застосував міномети 82-го калібру. Втрат серед українських військових немає. На передовій наші бійці почали облаштовувати свої позиції до зими. Роблять так, щоб було і практично, і максимально зручно. Який він? Комфорт в окопах, розкажуть мої колеги. Це претендент на зразково-показове укриття для всього Північно-Східного фронту. В одній із лісосмуг Луганського степу поблизу селища Кримське українські бійці збудували собі новий бліндаж. Утеплювач, обшивка, відбивач, завжди гаряча вода. Нагрівач старий, бойовий, перевірений. Четвертый год буржуйка, отличная, работает хорошо, прекрасный. Большое спасибо этим людям, которые это сделали. Волонтери, да. Особлива гордість – душова топтун. І економія, і ранкова зарядка для особового складу зводного опорного пункту. Душова топтун, вот, тоже это самое, ребята там сделали. Очень прекрасная вещь, смотрите, все очень просто делается. Вот вода, вот бачок. І от, пожалуйста, митця. Усе сміття збирають і вивозять. Пластикові пляшки здають у тилу, в Сєвєродонецьку. Побратим Павла Віктор каже, усе це попри те, що бої під Кримським тривають. Для них перемир'я – це порожня слава. Як надалі вони порушують його. Стріл копня, звичайно, крупнокаліберні, СПГ, РПГ-7. Тобто вони застосовують все, що можуть. Наближаються холоди, але паливний запас у бійців уже є. Не відстають наші військові на Донецькому напрямку. Під Красногорівкою запрошують до бліндажа класу «Люкс». Багато бійців на цьому опорному пункті в мирному житті були будівельниками. Вони і зробили в укріпленні майже євроремонт. Тут навіть плінтуси є – під складами колод і бетонних плит, що захищають від обстрілів. Обшита доскою, плюс металом, де буржуйка. Скажімо, опасна зона така, щоб для своєї безпеки. Для кожного бійця облаштовані розетки, є комп'ютер і стереосистема. Усе це завдяки допомозі бригади, волонтерів, частково власним коштом. Міноборони оголосило конкурс по всій лінії фронту на кращий зводноопорний пункт – від Приазов'я на півдні до Станиці Луганської на півночі. Переможець на кращий ВОП отримає приз 100 тисяч гривень. Я впевнений, що у нас хлопці живуть однією сім'єю. Однією єдиною сім'єю, тому гроші, отримані за перемогу, будуть розподілені взаємно між собою. Друге місце – 80 тисяч гривень, третє – 60. Переможців визначають, зважаючи на якість облаштування бліндажів, траншей, душових, санвузлів, місць зберігання зброї. Результати конкурсу оголосять за місяць. Іван Нелліна, Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Танкові бригади і механізовані підрозділи Збройних сил України повністю укомплектовані, а корпус резерву будь-якої миті готовий поповнити можливу нестачу. Про це заявив напередодні міністр оборони України Степан Полторак під час робочої поїздки в район проведення операції об'єднаних сил. На передовій він привітав та нагородив танкістів за військові звитяги. Одеського любителя вуличних автоперегонів і винуватця ДТП, в якому загинуло двоє людей, взяли під варту. Чи був він на підпитку, чи під дією наркотиків, встановлює експертиза. Що вже зараз відомо по слідству? Дивіться далі. Аварія сталася о 9-й вечора, практично у центрі Одеси, на Фонтанській дорозі. Автомобіль БМВ виїхав на перехрестя на заборонений червоний сигнал світлофора, зіткнувся зі Шкодою і потім вилетів на тротуар, де в цей момент на зупинці громадського транспорту перебували люди. Очевидці розповідають, БМВ рухався на великій швидкості – близько 100 кілометрів на годину. Зелений світ вже горів кілька секунд, пролітає машина. З протиповіжної сторони теж вже виїжджала машина на зелений світ, удари і... Это БМВ, как потом выяснилось, его откидывает, оно вот пролітають, збивають людей на пішохідному переході. Серед людей, які були на зупинці, двоє загинули. Це 55-річна жінка і 52-річний чоловік. Ще п'ятеро травмовані. У лікарні зараз лишаються двоє. Один потерпілий у тяжкому стані. Лікарі борються за його життя.
посттравматический шок 3-4 степени, множественное повреждение нижних конечностей, травматическая частичная ампутация правого предплечья. Согласно данным статистики, высокая летальность при таких повреждениях. Ім'я цього потерпілого поліція досі не встановила. Інший постраждалий – курсант військової академії. Хлопцеві 21 рік. У нього переломи обох гомілок. Він у військовому шпиталі. Одеська влада вже пообіцяла допомогти в лікуванні постраждалих і взяти на себе витрати на похорони загиблих. Я хочу сказати, і це согласовано з мером міста, зі сторони міста буде оказано, як завжди ми в таких випадках оказуємо матеріальну допомогу на захоронення. Сам водій БМВ дістав легкі травми. Перехожі ледь не влаштували над ним самосуд. Відомо, що це 27-річний Олег Семренко. Він постійний учасник незаконних автоперегонів, які влаштовують прямо на міських вулицях. У соцмережах дрифтер часто ділився ось таким відео з власною участю. Чи був Семеренко на підпитку або ж під дією наркотичних речовин, визначать результати експертизи, які будуть готові найближчими днями. Молодика вже взяли під варту і оголосили про підозру. Відкрито кримінальне провадження. Порушникові загрожує до 10 років ув'язнення. Ми підемо в суд для обрання дальнішої міри пресечення. На міри пресечення саме жорстке буде. Це содержання під стражею на 2 місяці без права внесення залогу. В одеській поліції також повідомили, посилять заходи боротьби з незаконними автоперегонами. До рейдів проти дрифтерів залучатимуть активістів, які вже зголосилися допомогти правоохоронцям. Катерина Срикова, Андрій Анастасов, Ігор Мехоношин. Новини телеканал Інтер. У Парижі чоловік із ножем поранив 7 людей. 4 із них у важкому стані. Серед травмованих турист із Британії. Напад стався в кінотеатрі. Крім ножа, чоловік в руках тримав залізного прута. Опісля він вийшов на вулицю, там продовжив калічити людей. Злочинця затримали. Він виходить з Афганістану. Поки що правоохоронці не мають доказів, що напад був терактом. 839 людей затримали поліцейські під час учорашніх протестів в Росії. По всій країні там пройшли акції проти підвищення пенсійного віку. Найвелелюдніші в Москві і Санкт-Петербурзі. У російській столиці частина мітингарів залишилася ночувати на Пушкінській площі. Протести в Росії відбулися в день голосування. У 80 регіонах обирали мерів, губернаторів і депутатів до законодавчих зборів. Переможцями, як і передбачалося, стали представники провладної партії «Єдина Росія». Міжнародні змагання велосипедистів Гран-прі Києва відбулися на столичному велотреку вперше після його реконструкції. Це рейтинговий турнір, який внесено до календаря Міжнародного союзу велосипедистів. Українці стали першими в 16 категоріях із 24 видів змагань. Про звитяги наших спортсменів. Ольга Клюєва докладніше. Цього свята спорту могло не бути. Збережений київський велотрек – одна з небагатьох перемог столичної громадськості над свавіллям забудовників. 10 років тому на місці спортивної арени мали вирости багато поверхівки. Втім, активісти буквально відбили велотрек у сусіднього ЖК. У нього була така дуже складна історія. Він був під ризиком повного руйнування, тому що будівельна компанія, яка побудувала будинок на тому віражі, вона намагалася його розібрати. Були судові процеси з розірвання договорів цим забудовником. Потім були 2 роки реконструкції, і ось цими вихідними понад 100 спортсменів з 10 країн змагалися в техніці та швидкості на велоарені, обладнаній за новітніми технологіями. Трек просто чудовий, дуже сучасний. Я отримав прекрасний досвід і чудові враження від атмосфери цих змагань в Києві. До Києва на змагання прибули велосипедисти з Іспанії, Грузії, Бельгії, Білорусі, Азербайджану та Південно-Африканської Республіки. Спортсмени в захваті як від покриття траси, так і від самої атмосфери. Так як трек в центрі міста, це дуже добре для зрителів, в першу чергу, що дуже удобно добратися, поболіти, подивитися гонки. Змагання збіглися в часі з доволі поважною датою. Днями київському велотреку виповнилось 106 років. У 1913 році на цьому сооруженні провели перші російські олімпійські ігри і останні. Почалась Перша світова війна. Цьому треку 106 років. Історики посчитали, на цьому треку повищало спортивне майстерство 42 чемпіона світу. Гран-прі Києва завершився перемогою українських спортсменів у більшості заїздів. В Києві і взагалі в Україні зараз популяризується дуже сильно велоспорт. В планах у нас десь 3 міжнародні гонки провести на цьому треку. Наступні міжнародні змагання вже запланували на весну.
Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал Інтер. На цьому поки що все. Більше свіжих новин готуємо на восьму. Тоді побачимось.